Костянтин Могилко пройшов шлях від простого льотчика до командира ескадрилі транспортної авіації «Блакитна стежа». Рідні кажуть, про підкорення неба Костянтин мріяв ще з 3 років, після того, як хлопчика сфотографували у льотній формі батька. Так вийшло, що він старофірувався і з дитячого віку мріяв про авіацію. Перше Костянтин сів за штурвал у 8 класі. Батько розповідає, це трапилось в аероклубі, а далі був Харківський авіаційний інститут. Він завжди казав, що небо для мене – це все. Навіть жінці казав, що я тебе дуже люблю, Віточка, ну, небо я люблю більше. Життя Костянтина Могилка обірвалося у небі над Слов'янськом. Його літак поцілили сепаратисти з російської установки «Іва». Льотчикові тільки-но виповнилося 36. У нього залишились дружина та 2 дітей. Героєм України Костянтин став посмертно. Він зразу ж дав команду екіпажу покинути літак, а сам відводив літак від міста, щоб не впало на місто літак. І він би вже його посадив. Буквально не вистачило, 100 метрів висота була, десь 15 секунд йому не вистачило. І в цей момент консоль крила відгоріла від високої температури, від цього пожару, і самоліт врізався в землю. Сьогодні дошку на честь героя відкрили у 23-й школі, там, де навчався Костянтин Могилко. Її виготовили випускники та ініціативна група батьків. Макет розробляли 2 тижні. Підприємство «Пам'ять» подарувало нам камінь, а мама з однієї з учениць, вона гравер по каменю, вибила це вручну все. Фотографію дав його брат. Орден ми знайшли в інтернеті, літак знайшли його в інтернеті. Всіх, хто воював і загинув за єдність України, вшануємо хвилиною мовчання. Сьогодні такий день, ви знаєте, якийсь двоякий. З одного боку і радієш, що зібралися, що відкрита дошка. Я гадаю, що і школа одержить ім'я нашого Кості. А з іншого боку, Кості з нами немає. І це тяжко. Костю обожнювали, тому що він ніколи нікого не міг образити. Він ніколи не міг сказати поганого слова. Він просто це був хлопець, юнак після, який був прикладом для інших. Я його пам'ятаю таким життєрадісним, веселим хлопчиком. Він жив, любив жити і хотів жити. Він був дуже доброзичливий, вмів дружити з однокласниками, допомагав всім, кому потрібно. Для мене це великий шок, коли його не стало. Ім'я Костянтина Могилка тепер знає вся школа. Діти, не приховуючи хвилювання, зізнаються, для них він і герой, і приклад. Костянтин Могилка. Що ми знаємо? Він навчався в нашій школі. Герой нашої України. Він герой. Він батьківщину. Так, і він залишився в літаку, який падав до останнього. Тепер у школі хочуть створити музей самовідданого льотчика. Батьки пообіцяли передати йому речі свого сина, а військові побратими – назвати на його честь літак. Про життя Костянтина Могилка викладач ВНТУ Леонід Філонов вже відзняв фільм. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».